завершилася апаратна нарада в обласній державній адміністрації. Основні питання, які я ставив, в принципі, підняв всіх керівників, і вони зробили доповідь стосовно забезпечення життєдіяльності області. Тому що майдани майданами, мітинги мітингами, а життя продовжується. Перш за все, основні акценти – це своєчасна виплата заробітної плати, пенсії, соціальних допомог. По заробітній платі ми повністю профінансовані на 100%. Тобто проблемних питань у нас не може бути ні в бюджетній сфері, мається на увазі освіта, охорона здоров'я, культура, соціальна сфера. По пенсіях ми повністю профінансовані на 100%. Зараз вже відповідно до графіку третина пенсії виплачена і повністю виплачені пенсії військовослужбовцям. По комунальному господарству всі котельні працюють, опалення є. Ті 12 населених пунктів, в яких були проблеми з постачанням електроенергії під час вихідних днів, повністю відновлена електроенергія і електроенергія постачається відповідно до замовлених потужностей. По газовому господарству так само у нас проблемних питань немає. Ми і обговорили там одне питання, я думаю, що воно буде у вас звучати, бо зараз скаржилися люди і зверталися до мене, що вони отримали якісь листи з ДК «Газ України». От, ми ретельно вивчили цю ситуацію. Вона абсолютно не має підґрунтя, і у мене рекомендації до людей відповідь давати, що сьогодні є в них угоди з Чернівці газом, інших якихось угод з ДК «Газ України» немає. І нехай два господарюючих суб'єкта, ДК «Газ Україна» – це той, що ліквідований, той, що був, і Чернівці газ, вони між собою можуть ці питання абсолютно спокійно вирішити. Я буду інформувати зараз Кабінет міністрів, бо в мене є вже, я взяв спеціально, запросив одного листа. От, і тут такі цікаві речі. Коли пишуть людині, що вона винна гроші, так, немає ні показів лічильнику, немає абсолютно інших якихось юридичних підстав. Крім того, коли пишуть, що якщо протягом 10 днів після отримання акту звірки інформація в ньому з споживачем не заперечується, то вона вважається узгодженою. Почекайте, це де? Які юридичні підґрунтя цього? Які договірні підґрунтя? Тобто це або провокація в чистому вигляді, так? Крім того, коли акти звірки від 4 листопада люди отримують в грудні, так, то я буду зараз ставити питання і правоохоронним органам, що ну, це або свідомо хтось провокує, я дуже просив би людей на ці листи не реагувати. Не реагувати взагалі і, не дай Боже, не сплачувати якісь оці суми заборгованості, які є. Юристи, які зараз надали консультацію мені, вони чітко і ясно сказали, що юридичного підґрунтя для перерахування цих коштів немає. Я дав доручення, щоб зараз і Чернівці газ, бо в них наприкінці року вони проводять зараз звірки лічильників у людей, щоб вони людям давали письмове роз'яснення стосовно цієї ситуації. Я звертаюся до людей на ДК «Газ України» оці листи щастя не оплачувати, лишати їх поза увагою. Крім того, вони ці листи були отримані не по замовленню, тобто юридичних немає там якихось таких основ. Це були прості листи. От, і я дуже просив би людей зараз зберегти спокій. Ми знаємо цю ситуацію, проконтролюємо її. І всі люди, які винні в цьому, вони понесуть покарання. Сьогодні погода, вона робить такий баланс. Це баланс і в інтересах мітингувальників, і в інтересах нашої дорожньої служби. І слава Богу, що у нас сьогодні така погода є. На сьогодні ми завершуємо роботи вже по мосту через Дністер в Звінячині, і до Нового року ми завершимо ці роботи. По об'їзній Хотина ми покладемо нижній шар асфальтобетону. Стосовно верхнього шару, там потрібно, щоб температурний режим був такий. Ну, ми ж хочемо зробити якісну дорогу, то вже будемо класти навесні наступного року.
Зараз по ціновій політиці, також по Чернівецькій області, у мене немає якихось негативних сигналів стосовно цін на товари широкого народного споживання, особливо на соціальну групу товарів. Я дуже просив би засоби масової інформації, якщо у вас виникне така інформація, щоб ви теж своєчасно надали її, в тому числі і мені, щоб можна було оперативно відреагувати. Сьогодні немає підстав для зростання цін ні на групу харчових товарів. Це хліб, хлібобуличні вироби, макаронні вироби, немає підґрунтя. По цукру також немає, по молочних, молочно-кислих продуктах немає сьогодні підстав для підвищення ціни. Щоб, якщо з'являться десь спекулятивні отакі тенденції, бо, знаєте, часто виходить так, що кому війна війною, а кому мама рідна, і щоб тут не було спокуси у людей, враховуючи складну суспільно-політичну ситуацію, десь отримати свої надприбутки. Ми будемо реагувати дуже жорстко, у нас для цього сьогодні є усі необхідні механізми.